Я не міг дивитись, що така біда в державі, я буду сидіти десь за кордоном, а потім, ну, мені би стидно було дивитись дітям, дружині. Повномасштабне вторгнення, розповідає 39-річний військовослужбовець Дмитро Горчак, застало його на заробітках у Польщі. Приїхала дружина, намагалась мене стримати. Повернувся в квітні місяці 22-го року. За два тижні отримав повістку. Бойові зіткнення з ворогом, пригадую, відбулися поблизу населеного пункту Спірне на Донеччині. У першому ж бою дістав поранення уламком танкового снаряду. Липень, місяць 22-го року, там вже отримав перше поранення, уламкове поранення в голову. Забрали мене на евакуацію, пройшов курс лікування, повернувся назад у стрій. За місяць, розповідає воїн, уже воював поблизу населеного пункту Яковлівка Бахмутського району. Серпень місяць 22-го року. Міняли 14-ту бригаду, питали хлопців ротації, як тут, що спокійно. Сказали нам, не переживайте, раз у неділю там мінамьотка десь прилетить, половина 8-ї залітає самоліт, половина 10-ї вертольоти, гради, савушки, бехи, мінамьоти і все підряд. І там, каже боєць, вперше, але не востаннє, побачив російських військових зблизька. Зранку до нас зайшла диверсіонна група. В мене на той час був РПК, ручний кулемет. Відстань від мене вони були 15 метрів, я їх знищив. Там же під Бахмутом, розповідає, отримав важке поранення. Самохідна артилерійська установка прямою наводкою била по будинку, в якому вони були. Контузія, я не міг розмовляти, осколкове поранення голови. Очнувся, вилазив з під обвалів, ще раз стрілили, мене винесло на коридор, намацав сходи, бо я був на другому поверсі, зліз на низ, далі не пам'ятаю, чи я повністю зліз, чи мене хлопці затягнули, надали мені медичну допомогу, потім викликали евакуаційну групу. 5 січня 2023 року, пригадує, вчергове ледь вцілів, цього разу у бою із вагнерівцями. Вони зайшли до нас у притул, до позиції, з гранатометів нас розстрілювали, закидували гранатами з паствольниками і стрілкотня тримались до останнього, поки не поклинила зброя. З боєм ми виходили з позиції, але так сталося, що останній взрив, я очнувся в окопі, проснувся, очнувся, як верніше, нікого не було, знайшов автомат. Вони приблизно 20 метрів були від мене. По-сомалійськи стоїте в окопі, ховаєтесь і отак стрілкотня йде, аби вас не зачепило. Бог є на світі, я звідти вийшов живий. Останній з позиції. Думки про сім'ю, каже воїн, допомогли дістатися своїх. Правда, довго йти я не міг. Пару метрів пройшов у посадці, упав, бо ноги не йшли, контузія сильна була. Але зібрався з думками, що вдома дружина, маленька дитина, треба жити. Полегоньки з боєм я відійшов до своїх хлопців. У квітні 2023 року, розповідає Дмитро Горчак, військово-лікарська комісія визнала його обмежено придатним до військової служби. У липні був переведений до Волочиського територіального центру комплектування, де служить донині. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.